Зрозуміло, що людина, яка зраджувала не одну політичну силу, близька до депутата з Опоблоку Сергія Льовочкіна, показує знову-таки зв'язки Опоблоку з Москвою, прямі. І це насправді просто ширма для того, аби Льовочкін міг реалізовувати московські плани як реальний так званий український політик, який справді зовсім не український, який весь бізнес якого і політика якого були пов'язані прямо із Москвою. Інша справа, що це питання до наших заокеанських колег, які серйозно поставились до цього, а там реально серйозно до цього плану поставились. Очевидно, що треба краще перевіряти інформацію. Я думаю, що це пов'язано з тим, що це нова адміністрація, яка ще не зовсім вникла в суть справ. Цей план не може бути прийнятий, тому говорити про якусь серйозність його – це просто засвідка ще однієї схеми, яку Москва намагається реалізувати руками Льовочкіна, Артеменка і інших через своїх лобістів у Вашингтоні. Тут Льовочкіна є в різних фракціях. А фактично люди Льовочкіна для нас – це люди Фірташа. Фірташ, зрозуміло, сьогодні прикривається фактично, ну знову таки, досить пов'язаний з Москвою і з бізнес-схемами. І я прекрасно розумію, що це просто активізація цієї мережі, яка замаскована під проєвропейські сили. Після арешту фактично Фірташа і можливої його екстрадиції до Сполучених Штатів, я думаю, ця група буде досить суттєво дезорієнтована. І ми побачимо певні перетоки. Я не думаю, що зараз їм буде особливо до реалізації якихось своїх планів і московських проєктів, оскільки сьогодні через свідчення, які Фірташ може дати американському правосуддю про російські корупційні газові схеми, я думаю, що багато людей і в нашому залі, і в складі коаліції будуть максимально зацікавлені в тому, аби так само не потрапити під розслідування американського правосуддя.